Новообрані депутати продовжать узгоджувати кандидатури на голів комітетів Верховної Ради на засіданні о 18-й годині. До того часу триватимуть консультації. Подробиці знає кореспондентка «5-го» Леся Головата, і маємо змогу говорити наживо. Лесю, вітаю. Яким буде предмет цих консультацій? Вітаю. З 9-ї години ранку на закритому засіданні підгрупа, яка вирішує розподіл парламентських комітетів, намагалася узгодити кандидатури голів. Але, вочевидь, їм це не вдалося. І засідання підготовчої депутатської групи, яке мало відбутися о 12-й, перенесли на 18-ту, бо необхідно зустрітися із фракціями та обговорити усі пропозиції, які пролунали, і таки дійти до остаточної згоди. Відомо, що «Слуга народу» готові віддати 4 комітети опозиції, зокрема, це «Свободи слова», «Прав людини та деокупації тимчасово окупованих територій України», «Молодь спорту», а також «Євроінтеграції». І на один із них «Свободи буде слово» претендує опозиційна платформа «За життя», і про кандидатуру, а також про те, куди зник секретар регламентського комітету за ніч, прошу послухати у прямій мові. Каким-то чудесным образом ночью из даже того, что нам дали обрезанного, исчез еще и секретарь комитета по регламенту. Вот испарился и пропал. Комитет за свободу слова, с которой убрали вообще все полномочия, и который я вообще даже не понимаю, чем 4 года будет заниматься, потому что права человека, нацменьшинства, информацию, все убрали в другие комитеты. Смеясь, оставили с полномочиями. Ну, вот выйти к вам и сказать пару слов. Вот это все полномочия. Я бы в жизни не взял то, что нам предлагают, потому что это противоречит законам Украины. Это противоречит, ну, логике взаимоотношения оппозиции и власти. Это узурпирует власть. От уже 2 тижні депутати сваряться та торгуються за очільництво у комітетах, але за словами одного із лідерів партії «Європейська солідарність» Артура Герасимова, нарешті вийшли на конструктив. Ця партія, нагадаю, претендує на 2 комітети. Один із них – це євроінтеграції, а також прав людини та деокупації тимчасово окупованих територій. І хто мав би його очолити, Артур Герасимов, перепрошую, уже назвав. Прошу послухати. Будемо висувати обов'язково кандидатуру на посаду спікера. Сьогодні відбудеться засідання фракції, і після того, вже з визначеною кандидатурою, ми обов'язково її подамо письмово на керівництво підготовчої групи. Також сьогодні ми під стенограму, в присутності всіх колег, запропонували на керівництво комітету з прав людини, а також, ви знаєте, з деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій Донецької, Луганської областей, АРК Крим та міста Севастополя, національних меншин, кандидатуру представника Європейської солідарності Ахтема Чайгоза. Дві політичні сили – опозиційна платформа «За життя» та «Європейська солідарність» – також претендують на посаду віце-спікера і сказали, що готові вже сьогодні о 18-й оголосити, кого саме вони подаватимуть. Утім, як сказав журналістам Нестор Шуфрич, гендерного принципу вони дотримуватися не будуть і пожартував, що заради того, щоб бути в керівництві і як віце-спікер керувати парламентом, ніхто трансгендерні операції проводити не буде. Отож, ми залишаємося і будемо відслідковувати, хто ж саме буде очолювати комітети Верховної Ради. Ігорю.